Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Традиційно ми говоримо про те, що турбує наших глядачів. Мене звати Марія Вавренюк, а сьогодні разом зі мною священик, військовий капелан Микола Царик. Вітаю вас, слава Богу. Слава навіки. Отже, Миколо, нині війна спонукала багато парафій переглянути те, в якій вони конфесії, якому вони підпорядковуються. І, чесно кажучи, не очікувала, що може бути... Так, як нині, в кожному регіоні ситуація різна, але знаю, що в Рожищі, де служите ви, вона особливо загострена. Розкажіть, що відбувається? Ну, відбувається очевидно, тому що кожен сьогодні розуміє ситуацію, яка в нашій державі, і цей процес є невід'ємним переходом в Православну Церкву України. І на сьогодні лишатися ще й досі в під юрисдикцією Московської церкви, я думаю, це досить ця пауза, яка не потрібна суспільству. І це злочин. Злочин, який проти наших українських воїнів, які зараз боронять нашу державу. Яка ситуація була от в Рожищенській громаді, якщо можна так сказати? Ну, з початком війни 2014 року, ну, було декілька переходів, люди стали свідомі. Згодом, після отримання Томосу, також були перехіди поодинокі, але все ж таки вони були. Але сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину, бачимо те, що це є динамічніше в плані того, тому що велика кількість похоронів українських воїнів по селах, по містечках, є в таких невеликих селах, є два воїна, які привезли за цей короткий час цього протистояння. Він то короткий, але для нас кожен день це є змагання з імперією зла, яка сьогодні прийшла на нашу територію. Як думаєте, чому от... З 14-го року там були одиничні переходи. Ця повномасштабна війна – це вже те, що, ну, що ще треба, як то кажуть, щоб змінити це. Думаєте, це основне, що вплинуло? Ну, звісно, це все сукупність. Сукупність подій, які є в суспільстві, і виклики. Я не говорю, що, наприклад, там 14-й рік це не було досить так... Зрозуміло, хто наш є ворог, і ми знаємо на сьогодні і дотепер. Для Православної Церкви України війна не почалася 24-го числа, а 14-го з Майдану, з всіх цих подій. І на сьогодні чекання і спонукання оцих дій, що ще не час. Для мене це, я звертаюся так само до всіх священників Московського патріархату. Якщо ви дійсно українці, якщо ви бажаєте бути з українцями, які на сьогодні відстоюють не чиїсь інтереси, а інтереси своєї держави, своєї батьківщини, єднаємося, у нас є всі методи, усі, ми ніколи з священниками, якщо в приватних розмовах, ми ніколи не виходимо дискрет того, що хтось більший, хтось старший, хтось менший. Ті, які свідомі, є переходи із парафіями, бо в Рожищенському районі є священнослужитель, перейшов один лишень, правда, але перейшов в села Тристень. От, а інші ще досі чекають, знову не час, можна так сказати. Нині багато прихильників Московського патріархату і самі священники часто говорять, що ми українська православна церква. І ось цю частку МП відкидають, хоча ще кілька років тому, якби все було окей, вони називали себе Українською православною церквою Московського патріархату. Ну, звісно, бачите, це поняття для того, щоб запутати простих українців, які не розуміють там в церковному праві,
в статуті. От сьогодні вони радіють, що вони вже щось там відкинули, щось там вони позбавилися московського цього чола так званого. На сьогодні нічого не відбулося. Вони лише підтвердили те, що було ясно раніше. А оця, як то кажуть, підміна понять на сьогодні, ну, це є, як на мене, для того, щоб ще більше напустити цього так званого духовного туману для того, щоб запутати. Ну, якщо вони є українці, будь ласка, стаємо разом до молитви, до українських воїнів, до тих могил, які ми сьогодні маємо по цілій Україні. Стаємо разом, а не стаємо осторонь цього, що відбувається в суспільстві. Що потрібно зробити, щоб московський патріархат перестав бути московським? Ну, найперше потрібна воля кожного священника. Ми не говоримо про архієреїв. Звісно, в нас були, як то кажуть, і перехід із архієреями. Це митрополит Драбинко і митрополит Симеон. Ми бачимо, що є ці випадки, є присутність на об'єднавчому соборі. Але на сьогодні кожен священник праві вирішувати. Вирішувати, чи він з громадою, чи він лишається в тій юрисдикції. Тому що вони лишилися. Вони лишилися там, де і перебували. Тобто ніяких змін, як таких, не відбулося. Але, як на мене, на значну частину людей ось це рішення їхнє вкотре підтвердити те, що й було, якось все-таки вплине. Ну, бачите, є частина людей, які йдуть не за православною церквою, а йдуть за священника. Авторитет священнослужителя лишається, але він нівелюється тоді, коли він не йде за більшістю. Бо оця меншість, яка лишається, я говорю про свої, ті парафії, які я знаю, про те, що я знаю, який безпосередньо був учасником тих подій. На сьогодні священника просять. Священника ніхто не виганяє, не позбавляє парафії. І нема всього того, що говориться через сайти Російської православної церкви. Немає захоплення храму. Немає цього. Бо от по Дубищах, СНТ Дубище, коли переходили, ми бачимо публікації на російському сайті про те, що відбулося чергове захоплення храму. Ну, на сьогодні цього не відбулося. Тричі священнослужителя просили. Він говорить, що я лишаюся вірним Української православної церкви. Але не договорює. Не договорює оце те, що забрано під час війни. Оцей дискрет, який на сьогодні забраний, московський патріархат. Якщо ви є Українська православна церква, то ви повинні були прийти на об'єднавчий собор. Вам достатньо було Томосу, цього акту, який ми отримали. Єднання з Вселенським патріархом, єднання з всією чеснотою православних помісних церков, Вселенських церков. Ну, ми ж бачили, після Томосу вони ще чекали, тому що вас ще всі не визнали. Ще всі патріархати не визнали. Ну, знову ще почекайте, ще не на часі. Скільки ще чекати? Поки московський чобот ступить сюди на Волинь? Ще чекати? Ні, нам не потрібно. Нам не потрібно, я звертаюся до кожного священника свідомого, звертайтеся до того, до чого сьогодні ми не байдужі, до єдності нашої держави в цілому. Я знаю, що в Рожищенській громаді, ну, ще декілька років тому парафій Московського патріархату було більше. Так. І коли от ви розпочали своє служіння, точно не знаю, нагадайте, але ну, ви були настоятелем Православної церкви України. Чи стикалися ви з, не знаю, там часто люблять закидати розкольники і все таке? Так, ми це все проходили, зрозумійте, в плані того, ці голосні слова нічим не підкріплені. Не підкріплені в на історичному тлі, не на канонічному тлі, нічим не підкріплені. Розкольники, а зараз хто є
московський патріархат, якщо вони відділилися, куди вони пішли? Ну, вони ж нікуди не лишилися, структура та сама. Ми бачимо 28 число зразу після, опісля так званого собору, бо я можу так лишень сказати, тому що, якщо це був собор, зовсім інші вимоги, критерії, відповідно, на сьогодні положення. Вони далі лишилися в тій самій структурі. 28 числа далі у Києво-Печерській лаврі господина нашого Кирила поминають і далі. Це є відео, це є підтвердження на сьогодні для того, щоб кожен українець не сумнівався, що вони десь щось кудись покинули і є кроки для зближення із ПЦУ. Ось так. Ви от спілкуєтеся і бачите ситуацію в громаді, в різних храмах. Ось цей так званий собор, що ви сказали, чи якось апелюють до цього прихильники московського патріархату? Так, апелюють, я говорю в плані тому, коли відбувся цей собор, я перебував у храмі Михайлівському, зокрема, зайшов священнослужитель. Ну, отець Олександр, це помічник, він разом із батьком служить. Вони прийшли, зайшли, вони так, так раділи, що ми звідки щось вийшли. І на сьогодні це ну, та бутафорія, яку вони хотіли показати. Ми вже все, ми незалежні. До мене матушка сказала, що виводьте своїх парафіян, ми вже незалежні, ми вже самостійні. Так вони ж до того говорили, що були незалежні і самостійні. Ну, вони говорять, для людей пояснюють, що вони вже ну, не поминають Кирила раз під час 24 числа. Тобто, коли у нас 8 років війна, то вони перестали поминати його після 24 числа, коли пішли повномасштабні дії. Тобто 8 років вони ще раз підтвердили тим, що вони його поминали 8 років. І це заявлено не однією телепередачею, зрозумійте це. Я знаю, що нині в Рожищі триває, ну так сказати, війна за храм. Розумієте, війна не за храм, війна за правду і війна за людей. Бо храм – це є люди. Люди, більшість та, яка прийшла 22 числа, так само на святителя Миколая Мерикійського, перенесення мощей, в місті Рожище зійшлося люду для того, щоб виявити своє законне право, право обирати, тому що храм не належить, як було сказано, матушкою, це моя приватна власність, а храм належить усім жителям. Усім жителям це надбання, це пам'ятка місцевого значення. Це для рожищан, так само, як і мій храм, і так само і цей храм. Це є надбання. Надбання, яке будували точно не ті, які зараз приватизували, можна так сказати, храм. Що пішло не так? Я так розумію, рішення про перехід прийняли, так. Але досі є суперечності. Ну, суперечності є в плані того, що ми побачили реакцію цього нашого рішення, ми побачили реакцію всеціло, всезагально, ми побачили ненависть, ми побачили агресію. Ми побачили різні провокації, на які люди наші не повелися. Тобто наші ті люди, які прийшли і побачили дійсно, що є московський патріархат. Ми бачили там так звані рукотворні, ну як вам сказати, те, що було показано вслід нашій думці, рукотворні вироби, можна так сказати. Ну, це досить важко сприйняти, як може бути православна людина і в храмі там, ну, мати можливість це припустити у своїй думці, не те, що зробити. Ну, я думаю, телеглядачі, вони догадаються в плані того, про що я говорю, бо, тому що ну, це досить болюче для священника, а так само ще й для пастора, коли тебе там зневажають, коли тебе говорять капелан, ідіть на війну, а при тому на сьогодні самі там не були, ніколи там не перебували, ніколи не знають, що таке слово капелан. Тому що в московській церкві немає капеланів. Там були вони, але на сьогодні держава зробила свій вектор –
плані того Православної Церкви України. Я знаю, що неспокійно в храмі, і храм не залишають. Ночували в храмі представники одні й другі. Розкажіть, як це відбувалося? Ну, першу ніч, це теж для мене досвід. Я ночував у храмі, і ну, це досить, як вам сказати, це крик душі. Крик душі, тому що рішення більшості повинно бути сприйняті. Не лише, ну ж не було таке супротив по парафії різних, були випадки там, що не давали ключі, були випадки те, що священник, маючи гідність перед своїми парафіянами, тому що він не одне десятиліття прослужив у цьому храмі, він згодився з рішенням громади, передав ключі. А тут протистояння, тому що це є храм, головний храм. Але на сьогодні це протистояння, мені здається, що немає аспекту перемоги, тому що є більшість, яка прийшла на збори і сказала своїм рішенням, цілим рішенням, всецілою громадою, що ось так, ми хочемо сьогодні так, тому що у нас є війна. Я знаю, що була там і поліція, і залучали різних прихильників Московського патріархату, не з самих рожищ. Розкажіть, що це було? Так. Ну, ми знаємо із, як то кажуть, подій Майдану, ми знаємо, хто такі тітушки, ми знаємо це слово на сьогодні, і ми знаємо, що за окрему плату привозилися люди із Ківерець, з Горохорена, із Торчина, які, ну, вибачте мені, відношення до Рожищенської громади в цілому немає. Ну, це ще раз засвідчило те, що вичерпний ресурс, тобто своїх немає, розумієте? Нема своїх ті, які на сьогодні хочуть боротися, але нема з ким боротися. Боротися з більшістю. Ми бачили також, приїжджали і семінаристи із Московського патріархату, приїжджав і владика вікарій Афанасій для того, щоб підтримати громаду, яка є у меншості. Але все це на сьогодні нівелюється в плані того, що є більшість, і більшість говорить про те, що слід обирати Православну Церкву України. Чули про те, що звучали прокльони не тільки з вуст звичайних людей, а й священників. Так, дійсно це відбувалося в плані тому, що не пустили вірні Православної Церкви України, не пустили архієрея для того, щоб він там підтримав громаду, чи як він там, що він хотів. Не пустили люди, стали живим щитом для того, щоб далі не було цієї ескалації конфлікту, і для того, щоб усе пройшло якомога менше, залучалося тих, які не мають відношення до цієї громади. Тому що, якщо ми говоримо про тітушків, ми говоримо про людей з інших сіл, ми вже бачимо, що якщо у них був би ресурс своїх парафіян, бо це треба було не один день ночувати, це цілий тиждень, це потрібно було і зранку, і в обід, і ввечері, і потрібно десь відлучитися, перебувати на роботі, працювати. Ось. Але ми бачимо, що це ще раз засвідчує те, що є меншість. А ви спілкуєтеся з священниками Московського патріархату? Так. Розкажіть, яке це спілкування? Ну, зрозумійте, в плані спілкування ми закликаємо. Ми закликаємо до об'єднання, ми закликаємо для того, щоб вони, як то кажуть, не відкладали от це своє рішення і десь ще час, ще трошки, ще потрібно ще почекати, а щоб уже діяли і, ну, як вам сказати, ті, які розуміють, що відбувається дійсно, що в нас війна, це слово досить болюче, це
одне слово, а проблем. Я знаю, що старше покоління, яке бачило війну, вони завжди приходили і говорили, головне, щоб не було війни, бо вони її бачили. А ми сьогодні є очевидцями цих подій. А діалог зі священниками, він досить простий. Простий в плані того, що ми закликаємо їх бути разом із Православною Церквою України. Як реагують? Ну, реагують по-різному. Є такі, які сприймають це і говорять, все одно подумаємо. А є такі, які ми виходимо на цей, як вам сказати, рубіж того спілкування, яке потрібно для того, щоб перейти разом з паствою. Щоб не бути десь там, а бути дійсно із Православною Церквою України. Як ви думаєте, яка буде подальша доля Московського патріархату? Чого чекати? Подальша доля ми бачимо по Волині. Це є переходи знову і знову. Ми бачимо, що люди на сьогодні, я говорю про Волині, про Україну, ми бачимо, знову пішов цей сплеск переходів, тому що люди є свідомі, бо це є чоловіки, це є сини, це є молоді хлопці, яким 20, 19, 18, 25 років. А якщо навіть і більше, якщо 30-40, воїн загинув, він не хотів жити далі, не хотів жити далі з миром у своїй країні, він не хотів жити по-християнськи, жити спокійним життям, ходити відвідувати храм, дякувати Богові за сьогоднішній день. Сьогодні не хотів кожна людина і кожен воїн, який загинув, він не хотів продовжувати це мирне життя. Я думаю, що так, він хотів. Але вирішено війну цю ганебну, цю війну, яка на сьогодні повстала проти правди. А Господь є світло, і ніколи ми не будемо цією темрявою. Правда обов'язково переможе, зло буде подолане, і ми, завдяки нашим українським воїнам, як військовий капелан, ми обов'язково здобудемо перемогу, тому що нам є за що воювати. У нас є діти, у нас є наші батьки, у нас є наші дружини люблячі, у нас є наші красиві дівчата, у нас є красиві хлопці, у нас є майбутнє. Мало. На сьогодні є таких держав, як Україна. У кожній області все росте. Є запаси води. Це ми повинні розуміти. Мало є таких країн, які можуть сьогодні поконкурувати по ресурсу забезпечення для своїх громадян. Все є. Тільки потрібно миру. І він обов'язково настане. Завдяки нашим воїнам. Війна змінила ваше оточення? Війна? Так. Так. Є такий вираз, якщо 24-го числа, це він набуває популярності, якщо 24-го числа ти отримав дзвінок, ось це є твої друзі. І я хотів би до кожного звернутися і так переосмислити, хто є твій друг сьогодні. Нині ми бачимо, це жахливо, так багато смертей, і Фейсбук тільки й майорить, що там попрощалися з героєм, там попрощалися з героєм. Як це взагалі перенести? Перенести тільки з Богом. Це вірний шлях. І не звикати до смертей. Людина звикає до всього, але ми українці, і ми своїх воїнів проводимо достойно. Достойно і з почестями. І в суспільстві повинно бути одне, те, що ми не звикаємо до смертей. Ми не перегортаємо стрічку новин, що ось ще один воїн загинув. Це крик душі. Це потрібно розуміти, що це загинув чийсь син,
чийсь батько. Це загинув люблячий чоловік, можливо, дідусь. Це загинули і так само є і прекрасна половина нашого людства. Є і наші дівчата, які на сьогодні взяли на себе такий обов'язок захищати. Що ви кажете рідним загиблих? Рідним я завжди повторюю те, що кожен раз це важко сприймається. Тому що все це проходить зустріч воїна у нас в рожищі, в центрі міста. І це все проходить досить болюче. Тому що ми до останнього віримо, що, можливо, це не він, коли ми спілкуємося з матерями. Коли заглядаємо в їхні очі, вона до останнього не вірить, що це її син. Навіть бачачи тіло, вона до останнього надіється. І рідним я говорю те, що вони є героями. І їхній подвиг ніколи не буде забутим. І що вони померли за майбутнє нашої держави. Що вони померли за майбутнє наших поколінь. Цілих поколінь і всього українського народу. Ось такі слова, але завжди ми шукаємо порятунку у молитві. Ми говоримо сьогодні, герої не вмирають. Так, вони не вмирають. Вони не вмирають тоді, коли ми про них не забули. От коли ми забуваємо і стаємо байдужими, перегортаємо цю стрічку, тому що ось ще один загинув, це вже на сьогодні ми до цього, як суспільство, не повинні звикати. Ніхто й не міг подумати, що буде така страшна війна, але я й не могла подумати, що так багато росіян будуть за неї вболівати. Ну так, зрозумійте, перш за все, ненависть до всього світу, і завжди ніхто ніколи не винний, а винні одна держава, інша, забирати ісконне своє. Ісконної свої території, воз'єднуватися із якимись імперськими амбіціями відновлення Радянського Союзу, де держави самостійні, де є вектор європейський, де є цінності, де є засади свободи, де є правосуддя. Ось цей шлях. І свідома більшість молодого покоління, які на сьогодні не дивляться телевізора, я думаю, вони розуміють. Розуміють так само 11 наших мільйонів, може більше ті, які українці, які зараз в Росії. Але ми повинні розуміти. Я завжди задаю питання кожному священнику Московського патріархату. Я задаю одне просте питання. Скільки на території Російської Федерації українських храмів? Вони говорять, немає. А я говорю, а чому у нас така велика кількість? Це вже запитання до нашого суспільства в цілому. І на сьогодні слід визначатися. Визначатися у тому векторі правди. Бо правда – це є Господь. Правда – це є те, що ми захищаємо своє. І ми не віддамо жодного клаптику нашої землі ворогу. Бо ми знаємо, бо сьогодні болить кожного з нас. Болить за Маріуполь, болить за кожне місто, болить за кожне життя, яке сплюндроване, яке зґвалтоване. Це дитя, яке як можна насмілитись на таке звірство. За це болить. Ми знаємо, що Російська Православна Церква, можна сказати, вона очолила цю пропаганду російську. Чи чекали ви якоїсь іншої позиції? Ні, бачите, це сукупність елементів. Елементів пропаганди, коли ти бачиш, що тобі вкладається в голову. Згодом авторитет священника, яким так само сказано, що говорити. І ось ми маємо сьогодні відповідь. Відповідь те, що відбувається. Церква відіграє досить велику роль в цій пропаганді
і в війні в цілому. Церква, ми бачимо, не є осторонь цих подій. Є подарована ікона у храмі для того, щоб це, немов би, благословіння вбивати наших дітей. І на сьогодні ще досі не розуміють прихильники Московського патріархату, що відбувається, то що потрібно? Щоб сюди прийшли, до вас, до домівки, ті, які називають себе визволителями, нам цього не потрібно. І ми цього не допустимо. Ми будемо боротися до останнього. Тому що, як я вже наголосив, у нас є за що боротися. Як ви вважаєте, ось ця московська пропаганда, наскільки вона побутує от в нашому суспільстві, навіть в Волинському, Рожещенському? Ну, зрозумієте, ми бачимо по кількості переходів, по кількості людей свідомих, які за Україну, які не можуть сьогодні мовчати. Ми бачимо цей прогрес. Прогрес людей, які почали бачити правду. Почали чути проповідь священнослужителя, який говорить про героїв. Який говорить і не боїться говорити це в храмі. Тому що сьогодні такий виклик суспільства. Так, звісно, є. Ми говоримо як священники, ми говоримо про Слово Боже, ми доносимо екзегетику Євангелія, ми доносимо до людей Слово Боже, але коли привозять воїна. У мене були зауваження стосовно, коли я у Михайлівському храмі сказав «Слава Україні», то мені в спину кричали, коли я виходив, ми тобі покажемо «Слава Україні». Ось такі. Як можна бути ненависними до України, до держави, в якій ти живеш, в якій ти споживаєш хліб? Як можна бути сьогодні таким ненависним до всього українського? Що ви захищаєте, люди? Схаменіться. Ви захищаєте своє, чи ви на сьогодні захищаєте щось інше? Я от чула від однієї прихожанки Московського патріархату таку фразу, що церква, вона не має кордонів, вона ні українська, ні російська, там ні китайська. Тому не має бути ніякої державної символіки, і так само, як ви кажете про «Слава Україні», ну все це їх не влаштовує. Як тут пов'язати от віру і патріотизм в наш час? Як це має відбуватися, на ваш погляд? Ну, це є симбіоз понять. На сьогодні це є співдія, певна синергія, тому що людина не може бути лишень духовною. Людина також, як і виборець, є і державний діяч, але духовність її повинна бути в перспективі держави, тому що ми бачимо, що в кожного народу, в кожного, наприклад, свого того народу, який вважає себе народом, який є патріотами своєї держави, є своя і церква. І ми за це і боремося. Ми боремося за те, що ми хочемо мати єдину помісну православну церкву на території України. І це найбільша буде церква. Найбільша церква по кількістю парафій, по кількістю прихожан. Ми бачимо на сьогодні велику силу, але сила наша в єдності. А ставлення до всього українського вороже, прапор заважає на церкві. Якщо це є українська церква, то як може заважати прапор українській церкві? Ну це ж не є церква іншої держави. Ну для мене, ми ж як говоримо молитву за Україну, співаємо молитву за Україну, і вперше в Рожищенському храмі також була проспівана молитва. Перед початком збору, зборів 22 числа, Боже Великий, єдиний нам Україну храни. До цього 30 років у цьому храмі не було цієї молитви. Ось це біда. А біда ще більша, що люди цього не розуміють. Яка, на ваш погляд, перспектива далі єдиної помісної церкви в Україні? Ну, перспектива, звісно, ми маємо бути оптимістами, але
реалії сьогодні свідчать про інше. Я за помісну православну церкву, я за швидкі процеси в плані кількості і якості переходу до... Я хотів би, щоб архієреї, цілі єпархії переходили і не були байдужими сьогоднішньої війни. Оце я хочу. Але те, що ми бачимо сьогодні, тримання за руський мір, за російську церкву, на сьогодні це є лише, ну, як так звані, малесенькі кроки. Так, діалоги тривають. Бо в діалозі завжди відбувається це досягнення певних позицій. Але скільки ще треба часу? 24 число. Томос. Відмотуємо все назад подійно. 14 рік. Скільки ще потрібно часу? Ще не зрозуміло, хто є хто? Сьогодні вже все. Маски скинуті. Вже ми знаємо. Знаємо, хто наші брати сьогодні. Ми бачимо про те, що присутність поляка в храмі, в Рожищі, також засвідчила те, що він був просто в незрозумінні того, що відбувається. Він думав, що... Ну, як так? Він думав, що це постановка, що це якась нереальна частина, яка відбувається сьогодні. А він побачив, що люди хочуть України, української церкви, вони хочуть української мови, вони хочуть бути українцями незалежно від того на сьогодні розбрату оцих всіх різних понять. Вони хочуть бути єдиним українським народом, якого є духовність, якого є оця сакральна цінність свого, що ми своє бережемо і не віддамо нікому. І наостанок, отче Миколо, ті, хто є прихильниками української церкви в Україні, вони тверді в своїх переконаннях. Що б вони не сказали людям, хто ще не визначився, хто не знає, на який берег піти? Ну, на сьогодні я сказав би досить такі визначні слова для кожного українця, для кожного свідомого парафіянина, який ходить у храм, переходьте. Переходьте до єдиної церкви, яка на сьогодні є з українськими воїнами, яка не переставала молитися в будь-які часи, не переставала молитися при будь-яких подіях, яка є на сьогодні цим рушійним каменем єднання, а не каменем розбрату. І звернутися також я хотів до кожного священника. Священника, який сьогодні, можливо, вагається, можливо, боїться, що проклянуть його чи інші ці методи залякування. Якщо ви з народом, якщо ви є українець, то на сьогодні досить вже чекати. Дякую вам, що завітали. Дякую за цю бесіду. Думаю, вона... Когось з наших глядачів все ж наштовхне прийняти своє правильне рішення. Дякую. Дякую, що дивилися. Сьогодні нашим гостем був священник, військовий капелан Микола Царик. Також у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе один одного і вірте у наші Збройні Сили. Разом до перемоги. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».